23 червня відбулося пленарне засідання 71-ї сесії міської ради. Розпочалося із запізненням, адже не вистачало кворума. Для цього потрібно, щоб зареєструвалося щонайменше 26 осіб. Така кількість поставила обранців у певні рамки. Аби рішення, яке виносилося на розгляд, мало силу, потрібно, щоб всі 100% проголосували «за». Лише один голос «проти» і рішення не приймалося. І ось коли до сесійної зали зайшов 26-й депутат, міський голова Юрій Котенко оголосив про початок сесії. Більшість питань порядку денного вирішились позитивно, але, на жаль, чимало було й таких, що рішення не отримали. А все тому, що два депутати міської ради – Дмитро Письменний та Євгеній Кармаліта – без особливих розмірковувань не віддали свої голоси за надважливі для міста питання, адже одне з них стосувалося розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству «Гермес Трейдінг». Чи ж варто нагадувати, що це потужний інвестор для нашого міста, і не лише тому, що надає робочі місця та поповнює місцевий бюджет, а й є постійним спонсором для різного роду заходів соціального спрямування, як в місті, так і в районі. Тож, чи захочуть після такого інвестори надалі вкладувати кошти? Чим керувалися депутати Письменний та Кармаліта, невідомо, але проігнорували і інше важливе для функціонування міста питання. Чи ж колишнім керівникам комунальних підприємств не знати, наскільки важливо було на цій сесії прийняти рішення про оптимізовану схему перспективного розвитку теплопостачання в місті Світловодськ та про затвердження концепції реформування сфери обслуговування житлового фонду та прибудинкових територій? Реформування ЖКГ всі чекають давно. Дивується поведінці депутатів і перший заступник міського голови Сергій Філоненко. Така сесія, як була сьогодні, на моїй пам'яті немає ще, не було ще жодного разу. Обично збиралися десь порядка 32-36 депутатів, і є тоді можливість приймати якісь рішення. Ми розуміємо, якщо два депутата вже не голосують, то залишається 25 депутатів, і яке б не було рішення, важливо для міста, але амбіції якогось депутата не дають громаді розвиватись далі. Да, сьогодні на сесію було винесено два таких от рішення, які впливають на розвиток нашого міста. Одне рішення, перше, це концепція реформування житлово-комунального господарства міста, яка довго вже обговорюється в нашому місті. Ми цю концепцію сформували, висвітлили її, виложили на сайт Світловодської міської ради. Разом з міським головою проїхалися по будинкам, по місту, по районам, донесли її людям. Ми зібрали підписи, що да, дійсно мешканці її підтримують, концепцію реформування житлово-комунального господарства міста. Була проведена громадська рада, по результатам якої, по протокольному дорученню, наполягали винести дану концепцію на розгляд Світловодської міської ради та її затвердити. А під цю концепцію міськвиконком повинен був відзвітувати і розробити програму, що і як він повинен робити. І тоді у сесії у депутатів є можливість контролювати виконавчі органи влади, що вони зробили для того, саме щоб покращилося обслуговування в місті. Проходять всі комісії, депутати розглядають схему, дивляться, зауважень немає, але доходячи до сесії, депутати не голосують. Якісь пропозиції? Які пропозиції? Що саме вам не подобається тут? Давайте працювати разом. Але напрацювань немає, але не голосують. Мені така дивна думка з цього питання, тому що депутати певні висловлюють свої власні думки, може до міського голови, або особисто може до мене, або до міськвиконкому, до когось. Як мені здається, то депутат повинен висловлювати, якщо обрала громада, то він не стільки свої думки повинен висловлювати, а повинен висловлювати думки тої громади, яку він зібрав. Певна кількість депутатів не прийшли взагалі, проігнорували сесію, хоча це їхня безпосередня робота. У Різному місцеві парламентарі погодили звернення депутатів Світловодської міської ради до президента України, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради щодо зниження тарифів на енергоносії та комунальні послуги. Дане звернення прийняли в цілому і майже без обговорення.